19 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Хмельницька міська інфекційна лікарня отримала 20 тест-систем на виявлення коронавірусу. Проводити масштабну дезінфекцію ринків у Хмельницькому почали працівники ДСНС області. У Хмельницькому парку імені Чекмана закінчили монтаж останнього атракціону першої черги реконструкції дитячого майданчику. Сьогодні у Хмельницькій міській інфекційній лікарні вперше використали тест-систему на визначення коронавірусу. Про це розповіла головна лікарка закладу Оксана Підубна. За її словами, у пацієнта, в якого підозрювали COVID-19, діагноз не підтвердився. Загалом сьогодні міська інфекційна лікарня отримала 20 таких тестів. Це благодійна допомога від однієї приватної фірми. Нам подарували фірма 20 поки штучок, всього лише, вже 19, бо ми один вже використали. Ми чекали хвилин 15, може 20, півгодини. А чи поступили, можливо, за державні кошти закуплені? Не було у вас? Ні одного, нічого, ноль. І не знаєте, коли будуть? І не знаємо, коли будуть. За словами Оксани Підубної, у п'ятницю очікують ще на 150 тестів, котрі придбані за гроші з міського бюджету Хмельницького. На них витратили 50 тисяч гривень. У Донаєвецькій ОТГ обмежили роботу усіх організацій, окрім продуктових магазинів і аптек. Про це розповіла голова Донаєвецької міської ради Веліна Заєць. За її словами, на сьогоднішньому засіданні було підписано відповідне розпорядження. Ми довели до відома наших жителів громади про те, що оголошення карантину є надзвичайно важливим, і ми маємо всі дотримуватися ряду першочергових заходів щодо забезпечення усіх комунальних установ, закладів нашої громади. Стосовно рекомендацій зобов'язано скасувати або максимально перевести наради на засідання в телефонному режимі або режим відеоконференції і припинити особисті прийоми громадян. Також запроваджено щоденний температурний скринінг персоналу, негайно відправляти додому на самоізоляцію всіх працівників, які мають ознаки гострих респіраторних захворювань. Веліна Заєць додає, з рекомендаціями були ознайомлені усі керівники Донаєвецької ОТГ. Також на розсуд під особисту відповідальність керівників рекомендуємо тимчасово призупиняти такі об'єкти загального користування, як незалежно від форм власності, де може бути присутність більше як 10 осіб. Мова йде про всі культурні розважальні заклади, дитячі майданчики, фітнес-клуби, тренажерні зали, спортивні майданчики, стадіони, магазини, крім, звичайно, продуктових та аптек, ресторани, заклади громадського харчування, готелі, бари, кафе. Ми попередили керівників закладів, установ, організацій, всіх підприємств про персональну відповідальність за виконання цього розпорядження згідно чинним законодавством України. Відзавтра у Хмельницькому усі ТРЦ та речові ринки закривають. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства міста Василь Новачок. За його словами, таке рішення ухвалили сьогодні під час засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Також особисті прийоми громадян посадовцями Хмельницької міської ради до 3 квітня відбуватимуться в телефонному режимі або через електронне листування. Про це розповідає головний спеціаліст управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталя Воронка. За її словами, звернення можна залишати щоденно з 9 ранку до 18 години, в п'ятницю до 17. За номерами телефонів у Хмельницькому 76 25 33 або 70 37 82. Крім того, додає Наталія Воронка, в електронному режимі відсьогодні працюють ЦНАП. Закриті всі абонентські служби комунальних підприємств. Громадський транспорт та зупинки мають дезінфікувати тричі на день. Водіїв і кондукторів приватного і комунального транспорту мають забезпечити рукавичками, масками і респіраторами. Відзавтра у Хмельницькому починають дезінфікувати зупинки громадського транспорту, центральні вулиці, багатоквартирні будинки. Дезінфекцію хмельницьких ринків почали працівники ДСНС області. Обробляють території в рамках карантинних заходів з метою профілактики інфекційних захворювань, каже заступник начальника першої державної пожежно-рятувальної частини Олексій Пеньков. Як це відбувалося, дивіться далі. Рятувальники провели дезінфекцію на території гуртово-роздрібного овочевого центру «Дубово» в обласному центрі. На територію об'єкту може перебувати близько 7 тисяч людей, каже заступник начальника першої державної пожежно-рятувальної частини Олексій Пеньков. Було проведено дезінфекцію гуртово-роздрібного ринку «Дубово».
Даний захід проводиться за зверненням місцевої влади та для профілактики вірусних захворювань. Цього на території ринку було оброблено спецрощином близько 8 тисяч метрів квадратних. На речовому ринку продезінфікували вулицю геологів. Загальна площа обробленої території становить 14 тисяч квадратних метрів, каже Олексій Пеньков. Проводиться це за допомогою засобу «Ланідаз-300», який використовується для дезінфекції. І його ефект триватиме близько 7 днів. Дані заходи проводяться згідно звернення місцевої влади. Надалі, якщо такі звернення будуть до нас надходити, будемо сприяти. Контролювати якість дезінфекції ринків у Хмельницькому та області мають працівники головного управління Держпродспоживслужби, каже начальник служби Василь Грушко. Додає, необхідно закупити сучасні препарати, які не мають запахів. Ми можемо в якійсь мірі використовувати хлорне вапно, яке буде відповідно до методи готуватися, будуть витяжки з активним флором і відповідно до рекомендацій МОЗу, санепідемслужби, верніше лабораторного центру, ми можемо це використовувати як виключення в якійсь надзвичайній ситуації. Власник ринку зобов'язаний після завершення того торгового процесу забезпечити миття, прибирання і дезінфекцію території, на якій проводиться там торгівельна діяльність. В них в резерві має бути і дезінфікуючий засіб, і засоби прибирання, і засоби миття, і персонал, який має це робити. В місті продовжують дезінфікувати громадський транспорт та зупинки. Від завтра розпочнуть дезінфекцію центральних вулиць міста та багатоквартирних будинків. Леся Боровець, Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На період з 16 березня до 3 квітня 2020 року встановили особливий режим роботи суддів України. Про це Суспільному повідомив голова Хмельницького апеляційного суду Сергій Болотін. На даний час Хмельницьким апеляційним судом прийнято рішення призупинити позапроцесуальну діяльність, а саме проведення круглих столів, прийомів громадян, семінарів і тощо, що пов'язане з цими невідправленням правосуддя. На даний час судова система Хмельницької області, загальні суди працюють в штатному режимі, відправляють правосуддя. Однак тільки за виключенням цих заходів, які були наголошені. Як додає Сергій Болотін, по можливості утримуватися від звернення до суду та перейти на дистанційне отримання необхідної інформації. На даний час на наших сайтах, в тому числі і в Фейсбуці, на телеграм-каналі, на офіційному сайті Хмельницького апеляційного суду розміщені всі засоби зв'язку, як телефони, також електронні засоби зв'язку, пошта, відповідно до якої люди можуть звертатися і отримати повну інформацію, допомогу, а також консультації з тих чи інших питань, що стосуються безпосередньо діяльності суду і проведення процесів. Рештки тварин біля села Гвардійське Хмельницького району знайшли місцеві жителі. Вони скаржаться на неприємний запах і вимагають від місцевої влади утилізувати відходи. Першим побачив таку знахідку місцевий житель Василь Фліс. Чоловік каже, з вересня 2019 року тут зробили сміттєзвалище, куди звозили різне сміття. Збирав гриби в серпні місці, тут ще нічого не було. А в вересні вже пізно прийшов, то вже побачив, що була свалка. І в грудні місяці я звернувся до голови сільської ради, і я їй це говорив. Вона казала, ми будемо приймати міри, і які міри до цієї пори ми не бачимо. Ніякі міри не приймалися, так свалки як були, так і є. Свиней відходить. Свиней ці відходи звалені, є місця, великі машина привозить, які обвали, видно, з шкури сняті, обвали віддільно зроблені, це якийсь м'ясокомбінат. Бо це дядько не вивезе, бо він все на базарі продає. Там, де зараз купа сміття, колись була зона відпочинку. Хто і навіщо вивіз сюди рештки тварин, наразі невідомо, розповідає місцевий житель села Гвардійське Віктор Шендеро. До мене подзвонив брат і сказав, що за селом є вивезена купа костей з-під тварин. Тут між Немичинцями і селом Немичинці, селом Гвардійське, є дорога доставка, як ми називаємо, степ. Тут є ставок, лісок, відпочивають люди, приїжджають літом покупатися. І навесні виявилися неприємні запахи і виявили купи вивезених скелетів, костей з-під свиней. Ну і тут хочемо це питання вирішити, щоб це утилізувати, якоїсь порядки навести.
Працівники екоінспекції в Хмельницькій області зафіксували факт несанкціонованого сміттєзвалища у селі Гвардійське. Що робитимуть далі, розповість Неля Шпулак у наступному випуску новин. У парку імені Михайла Чекмана закінчили монтаж останнього атракціону першої черги реконструкції дитячого майданчику, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, на це з міського бюджету у 2019 році взяли 1,5 мільйона гривень. Наша знімальна група бачила, як дитячі атракціони наразі встановлювали. Подробиці – далі. Хмельничанка Яна Щіпко разом із дитиною сьогодні вперше випробувала встановлений атракціон «Канатна доріжка». Каже, задоволена, що відремонтували дитячий майданчик. Жінка додає, тепер діти можуть безпечно тут гратись. Врахували якби безпеку для дитини. От вмонтовані ці крутілки. Ми в захваті, ми все літо тут гуляли з дитиною. І от ті гойдалки старі були, ну, якби в жахливому стані, було навіть страшно на них дітям гойдатися. Реконструкцію дитячого майданчика розпочали ще у 2019 році. Чому тільки зараз закінчили монтаж атракціонів, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Минулого року ми канати вже не вставляли, тому що була вже пізня осінь, і встановляти її на зиму, щоб діти в болоті по ньому лазили, не було сенсу. Про другу чергу реконструкції дитячого майданчику, яка розпочнеться наступною, Василь Новачок каже. Цього року ми продовжуватимемо ремонт дитячого майданчика, 1,5 мільйона гривень передбачено на ці кошти. Ми надалі будемо влаштовувати основу зі штучним покриттям і встановлювати додаткові атракціони. Також плануємо викласти з бруківки пішохідні доріжки. У липні 2020 року планують здати в експлуатацію другу чергу, додає Василь Новачок. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!